Гостросюжетну виставу «Шесть моїх невест» за мотивами п'єси Бориса Васильєва, який написав «А зорі здесь тихі», представлять у Чернігові. У головній ролі актор Ярослав Бойко. Популярність йому принесли такі фільми, як «Можна час», «Мужчина для житті» або «На брак не претендую», а також серіали «Всегда говори всегда». Це зворушлива історія із неординарним сюжетом, стріляниною і жертвами. Жили собі шість достойних дівчат, які кохали одного чоловіка. У кожної з них своя доля і своя історія, і кожна має право на щастя. Початок доволі веселий, здається, немає ніякого натяку на трагізм. Сюжет розгортається стрімкими темпами. Починається війна. Під час перипетій, які тільки можуть бути на фронті, дівчата-солдати помирають. А старшина, якого грає Ярослав Бойко, не може їх берегти від смерті. Під час запису інтерв'ю акторки, які грають дівчат, радісно розповідають про роботу. Кажуть, вона для них цікава, не дивлячись на те, що доводиться гинути просто на сцені. Про свого партнера Мирослава Войтенко каже, з ним працювати одне задоволення. З Ярославом працювати дуже легко. Он достаточно легко поддается каким-то просьбам, помощи. А самое главное, как мужчина, он поддерживает нас, потому что шесть невест и только один жених, Ярослав Бойко, по сути. Он наша опора, наше все. Нічого дивного в такому захопленні насправді немає. Ярослав Бойко не тільки талановитий артист, але й досвідчений серцеїд. Встояти перед ним не могли свого часу навіть дуже зіркові акторки. Але що стосується партнерок, які задіяні у виставі «Шесть моїх невест», то вони вміють тримати себе в руках. Ну, принаймні, так кажуть. Ви знаєте, вполне. Да. Он вроде бы тоже неплохо чувствует себя рядом с нами. Вот. Ну, вы знаете, как можно не влюбиться? Я думаю, все женщины, которые в зале, конечно же, влюблены. Ну, у нас дружеские отношения. Ну, я не знаю, говорю за себя. Як розгортались події далі? Які потаємні речі стали очевидними? Дивіться у програмі «Культур-ревю».